Це колись хліб можна було вибирати лише за смаком. Тепер доводиться і за вартістю. Адже те, що вчора ви купували буханець за однією ціною, зовсім не означає, що нині він коштуватиме стільки ж, кажуть покупці. Помічала. Наскільки подорожчав? Ну, наприклад, був 3,85, а тепер 4 з чим-то. Звичайно, що все дорожчає. І хотілося б, щоб було дешевше, а не дорожче, тому що зарплати не піднімають. Хліб то таке, що кожен день окупляється, то хотілося б, щоб він не дорожчав. Чергове подорожчання хліба у квітні підтверджують і продавці. Замовлення роблять стабільні, бо товар ходовий. От тільки в цінах стабільності не бачать. Хліб сьогодні і справді подорожчав. Як вчора коштував 4,40, сьогодні коштує 4,85. Люди і справді скаржаться. Скаржаться і запитують про подорожчання у продавців, а ті й самі не знають. Кажуть, ціни підняв лише один з виробників – «Тернопільхлібпром». Хліб, який привозять з інших пекарень, не дорожчав. Ситуацію пояснюють у Тернопільському обласному територіальному відділенні Антимонопольного комітету України. Кажуть, це подорожчання – продовження березневого. Тоді підприємство підняло ціни на частину виробів, тепер на інші, які не дорожчали з 2011 року. Обґрунтував виробник і підстави подорожчання. Основна – зросли витрати на газ, електроенергію та воду, пальне, борошно та зарплату. Колись підприємство було в області монополістом, постачало більше третини від загальної потреби хліба. За останні 10 років виробництво скоротилось вчетверо. Подорожчання було необхідне, аби робота підприємства була рентабельною. Ціни на хліб зросли в середньому на 6%. Чи економічно обґрунтоване таке зростання, визначить і Держінспекція з контролю за цінами в Тернопільській області.